Ляшка. Послухаємо. Апарат президента України у вашому кабінеті. Для чого вам, антикорупційному прокурору, телефон, прямий зв'язок з президентом України? От для початку, а потім я вам задам усі інші питання. Стойте, не ви не допиті, ні, я вас не допиті. Назар Іванович, для чого вам зв'язок із президентом? Зв'язок, як і телефони інші, ви як держслужбовець, як депутат, ви також їх маєте. Тому вони з президентом немає у мене. Ну, вам не пощастило. І я не антикорупційний прокурор. Це телефон, який встановлює держспецзв'язок. Я питаю, вам для чого антикорупційному прокурору зв'язок з президентом? Цей телефон, як і інші два, встановлені держспецзв'язком. Все, я не знаю, чого вони... Ви користуєтесь інтернетом? Не користуєтесь. Тобто у вас просто свій телефон, яким ви не користуєтесь? Так, саме так. Зрозуміло. Он, до речі, у нас іде онлайн-трансляція, і це чудово. А хто скільки кому дзвонив, ви можете... Назар Іванович, значить, оскільки у нас іде онлайн-трансляція, я хочу, щоб всі українці бачили. У кабінеті антикорупційного прокурора стоїть телефон, прямий зв'язок із президентом України. Оце один із фактів, це називається телефонне право, відоме з часів Радянського Союзу. Антикорупційний прокурор Холодницький по прямому апарату, по зв'язку з президентом України, отримує команди, проти кого порушувати кримінальні справи, проти кого закривати кримінальні провадження. І він при цьому ще нам розказує, що він ним не користується. Якщо він не користується, якщо йому поставили його без його відома, то як незалежний антикорупційний прокурор, ви мали б відмовитися від цього апарату і сказати, шановний пане президент, з великої поваги до вас, але ми незалежний орган, ви не можете давати нам вказівок і ви не можете мені дзвонити. Оце для початку, щоб ви розуміли. Підніміть інші телефони. Чому є урядовий зв'язок? Це вас не цікавить? Чому не цікавить? У мене є такий телефон, але на відміну від вас... Використовуючи службове становище, ви, народний депутат, використовуючи службовий зв'язок, урядовий зв'язок, ви обурювалися, ви тиснули на керівника САП, що проти вас, як ви неправильно, оскільки не юрист, це проблема це. Звучили, що обурювалися, що проти відкрито провадження, хоча провадження нас не відкрито. Тому таким чином, Олеже Валерійовичу, ви як народний депутат, держслужбовець, використовуючи службове становище, використовували урядовий зв'язок, щоб набирати керівника САП в урядовому зв'язку. Це правда, це правда. І ви обурювалися і тиснули на керівника САП про те, що відкрито провадження, про те, що керівник САП робить свою роботу, Олеже Валерійовичу. Тому не треба спекулювати фактами. А про те, що ці телефони стоять, тут всі вже знали, і ви від цього сенсації не зробили. Але використовувати урядовий зв'язок з метою тиску на прокурорів і обурюватися в тому, що вони роблять свою роботу, Олеже Валерійовичу, це рівний рівень політика і законодавця. Тому спекуляція наступна, я вас уважно слухаю. Назаре Івановичу, я справді вам дзвонив, це було минулої п'ятниці. Ви можете прослухати записи. Я не слухаю. Це було минулої п'ятниці, і я справді висловлював обурення з приводу незаконних ваших дій. Значить, я почав цю розмову з президентського апарату, тому що я стверджую, що ви виконуєте політичні замовлення, і саме по тому президентському телефону вам дзвонять і віддають ці замовлення. А тепер, безумовно. Ви багато чого стверджуєте, на жаль, українці вже приклад, що ви тільки стверджуєте. Назар Іванович. Це інше питання. Відміно від нас, як прокурори, які тільки крім ствердження будуть доводити. Я дуже знаю про Охматдит. Я, знаєте, мені шкода, що в Охматдиту немає філії в Козині. Я думаю, по закону про спецконфіскацію, коли ми доведемо незаконність утримання цього майна, якщо ми його доведемо, відкриємо гарний санаторій для діточок в Козині, будинку, який буде спецконфіскований, якщо це буде доведено незаконність. Це незаконність прокуратури відкривати десь якийсь сад дітей. Якщо незаконність буде не доведено, то буде закриття провадження. Це є процес кримінальний. Назар Іванович. Все інше це є просто слова. Я вас слухаю. Назар Івановичу, це чудово, що ви зробили цю заяву, тому що я думаю, суспільство має можливість переконатися у тому, що ми кажемо, що ви замість кропіткої роботи займаєтесь піаром і необґрунтованими, непідтвердженими заявами. Якщо ви спеціалізований антикорупційний прокурор, то для початку ви мали бути незалежними – раз, незаангажованими – два і об'єктивними – три. Якщо ви розказуєте, що ще немає жодних підстав для того, щоб мене в чому звинувачують, і при цьому ви вже мені розказуєте, що ви конфіскуєте моє майно, про яку… Будь-яке майно, наприклад, в Козині. Про яку… Ні, ви сказали за моє. Про яку об'єктивність і вашу незаангажованість може йти мова? Я от чудово, що ми завдяки... Олеже Валерійовичу, не заангажоване об'єктивне слідство. Не перебували, дослухали, що треба дати депутат. Повинно провести розслідування.
повинен зібрати докази, які або А спростовують, або Б підтверджують. Назаре Івановичу. Назаре Івановичу. Назаре... У вас є якісь звернення? Да. Речі, ви заявили, що вас викликали на допит. Вас на допит сюди не визивали. Це ваша ініціатива, ви самі прийшли так. З камерами, з трансляцією. Тобто ви хочете шоу. Назаре Івановичу, по-моєму, трансляцію виведете. Ні, не я веду. Ви написано в Фейсбуку Ляшка. А, чудово. Чудово. Це, значить, вже з'явився інтернет. Чудово. Послухайте мене. Ви неуважно слухали, тому що ви акцентуєтеся тільки на тому, коли я кажу, що ви рожевощокий генерал. Ви не на тому концентруєтесь. І це чудово, що ви рожевощокий. Це природа. Це показує, що у вас багато попереду років життя, і дай Бог, щоб воно було щасливе. Я вам також. Бо на Титаніку всі були багаті, і... але нещасливі. Так от, послухайте мене. Ви порушили проти мене кримінальне провадження. Не вас, неправда. Це а проти кого розкажіть? Це Назар Іванович. Олеже Валерійовичу. Можна перед тим, слухайте, пане Холодницький, послухайте мене. Так. Можна перед тим, як ви мені будете розказувати про юриспруденцію, я вас попрошу про маленьку послугу. Будь ласка. Знаєте яку? Якщо я щось говорю, дайте мені можливість закінчити свою думку. Та ви потім, коли ви будете говорити, я уважно вас буду слухати. Не перебивати. Не перебивати. А коли ви не вмієте слухати, не даєте можливості навіть питання поставити чи висловити свою думку, то в мене складається враження, що ви просто боїтеся її чути. Тому наберіться терпіння. Ми до вас прийшли. Дякую, що ви знайшли можливість зустрітися. І слухайте, слухайте. І головне, не червонійте. А тепер до діла. Ви сказали незаконного збагачення. Імовірно. За фактом незаконного імовірного збагачення. Ви сказали, я уважно дивився ваш вчорашній коментар, ви сказали про те, що підставою для порушення цього провадження стали публікації в інтернеті, зокрема на одному із сайтів. Я правильно вас цитую? Саме так. Дякую. А тоді аналіз електронної декларації. Окей. Тоді у зв'язку з цим, то не президент вам дзвонив? Ні. Чудово. Ви можете підняти? Я чуже майно не беру. Тоді, якщо ви такий об'єктивний, чесний, незалежний і порушуєте кримінальні справи, кримінальні провадження на підставі публікації, у мене, в нашої фракції, до вас вимога. Якщо у вас є можливість, запишіть, будь ласка, ці вимоги. Або хай ваші помічники це зроблять. Ми неодноразово, підніміть свої звернення, підніміть мої виступи з трибуни парламенту, ми неодноразово зверталися до вас із вимогою про порушення кримінального провадження, причому зверталися офіційно, про порушення кримінального провадження за фактом корупції в закупівлі російського вугілля і енергетики. Більше 2 мільярдів доларів колишній міністр енергетики Демчишин потратив на закупівлю російського вугілля і електрики. Зробили це через фірми-прокладки. Незважаючи на наші звернення, ви не відреагували, ви не порушили провадження, і Демчишина ви не притягнули до відповідальності. Я сподіваюся, що після сьогоднішнього нашого візиту, якщо ви об'єктивна людина, якщо ви порушите кримінальні провадження проти мене на підставі зливних інтернетівських бачків, то я сподіваюся, що вам цілком буде підстава, що до вас ціла фракція прийшла і вимагає розслідування корупційних схем в енергетиці. А ці докази, які факти, які підтверджують? А у вас були докази, коли ви проти мене порушили? У нас були факти. А в нас є. Декларація. А в нас є. Ми вже давно їх надали. Будь ласка, надавайте. І, звичайно, що буде внесено. Ми вам давно їх надали. Ви не дали відповіді, ви проігнорували ці звернення. Чому я скажу про це далі? Вам носовичка не треба дати, ви потієте. Ні, не треба. Нормально, все нормально. Вам здається. Хорошо. Вам здається. Ні, не здається. Це кожен може побачити. Далі, наступне питання. До речі, що стосується енергетики. Буквально днями державна компанія «Укренерго» уклала контракт із грузинською фірмою на постачання в Україну 700 тисяч тонн вугілля. Вартість контракту 1 мільярд 800 мільйонів. Вартість тонни вугілля по цьому контракту з доставкою в митницю і розмитненням виходить майже 4,5 тисячі гривень за тонну вугілля. Це означає, що українці будуть із своїх тарифів платити цю корупцію. У мене питання, точніше не прохання, а прохання до вас. Ні, дякую. Я ближче до вас це підійду. Будь ласка, я не заперечую. У мене до вас велике прохання.
за фактом. До речі, Грузія, чого ви так стоїте? Ні, у вас звичка в усіх прокурорів отак стоять. Мене така звичка. Мене в дитинстві холи взагалі так стоять. Я вже змушений. Назар Іванович, так стоять шлепери співворотні, а не спеціалізовані антикорупційні прокурори. Не знаю, як шлепери стоять. Попитайте в своїх прокурорів. Повертаючись до теми, не збивайте, будь ласка. Мої прокурори, будь ласка, Назар Іванович. Прокурори мої, будь ласка, не ображайте. Назар Іванович, велике прохання, не ображайте українців. Коли ви витрачаєте сотні мільйонів на імітацію боротьби з корупцією. Ви знаєте, скільки? Дозвольте, я закінчу. Коштів на САП знаю. Скільки? В бюджеті почитайте. Дозвольте, я закінчу. Яка у вас, до речі, зарплата щомісячна? 120 тисяч. От бачите. Не 200. Тому, ні, Назар Іванович. Мільйони... Послухайте. Це разом. Назар Іванович, мільйони людей, коли чують, що у вас 120 тисяч зарплати, вони, я думаю, багато хто ставиться з повагою, що ви в 30 років отримаєте таку чудову зарплату, отже вам пощастило. А найголовніше, мільйони українців вимагають, щоб ви свою зарплату як віл відпахали. І щоб реальну боротьбу з корупцією вели, а не займались херньою і профанацією. Повертаючись до теми, по енергетиці, не збивайте мене, це важко зробити. Грузія видобуває 400 тисяч тонн вугілля, а грузинська фірма в Україну зобов'язалась поставити 700 тисяч тонн. Це означає, що це йтиме лівак через підставну грузинську фірму. Ми за це повинні українці платити по 4,5 тисячі за тонну вугілля. У мене велике прохання. Я думаю, що тут очевидно, що треба розслідувати ці факти, умови укладення контракту і шукати корупцію. Тому що коли Грузія, яка не видобуває стільки вугілля, нам його в Україну має завести, уже виникають питання. Наступне. У вас є інформація? Ми вже направили для перевірки. Назар... Фейсбук пана Чаплині вчора для перевірки. Це чудово. Назар Іванович, коли ви питаєте за фактаж, я знову повертаюсь до того, що проти мене кримінальне провадження ви порушили без будь-якого фактажу. Я ще раз говорю, не проти вас, а за фактом. Проти давайте вас? Тоді, коли ходімо далі. Назар Івановичу, ходімо далі. Я ж по фактах, на відміну від вас. Ви займаєтесь білетристикою, а ми фактами. Далі. Ворушилів. Більше 400 мільярдів гривень майна у фонді гарантування вкладів. Продається за копійки. В інтернеті десятки з цього приводу публікацій. Коли потрібні люди з оточення президента за копійки скуповують найласі шматки майна. Чому ви по публікаціях в інтернеті не порушите кримінальне провадження за корупцію під час розпродажу майна банків, які знищила Гонтарева? А хто сказав, що провадження немає? Я вас питаю, ви скажіть про це, щоб люди знали. З приводу діяльності Національного банку і службових осіб у нас є провадження, яке розслідується. Я говорю про фонд гарантування вкладів. Перевіряється причетність, в тому числі фонду гарантування вкладів, інших банків. Ті банки, які були визнані неплатоспроможними. Це все є велике провадження, яке, якщо хочете, хештег має Нацбанк. І всі ті факти, їх треба перевіряти. Але це треба перевіряти не на камери, а треба перевіряти шляхом слідства, що ми якраз і робимо з детективами НАБУ. І ви це робите? Так. Чудово, я за вас радий. Далі, наступне питання Назара Івановича. Гонтарева, рефінансування, десятки мільярдів. Провадження з хештегом Нацбанк. Чудово. Наступне питання. Слухайте. Допити влаштовувати. Ні, я вам не допити. Якщо у вас є питання конкретне, якщо ви думаєте, фактами, Назар Іванович, залишайте звернення, я вас його приймаю, оскільки ви народний депутат. Назар Іванович. Ми будемо приймати законні рішення. Пане генерал Холодницький, подивіться на мене. Я вас не буду дивитися, тому що я не хочу вас дивитися. Подивіться на мене. Перше, ви зі мною так не говорите. Я не злочинець і не бандит. Я народний депутат України і лідер фракції Радикальної партії. За нашу партію проголосувало 1,5 мільйона людей. Ці 1,5 мільйона людей із власної кишені відривають копійки на вашу 120-тисячну у місяць зарплату. За дорученням цих українців я прийшов сюди до вас для того, щоб поставити вам питання. І ви, генерал Холодницький, відповісте мені на всі питання, які я вам поставлю. Я вас не допитую. Я політичний діяч. Відповідно, безумовно, я вам руки викручувати не буду. А українці хай бачать, на що ви вважаєте, можливо, відповісти, на що ні. Послухайте, відповідно до закону про статус народного депутата, народний депутат має контрольні функції. От я зараз, як народний депутат і мої колеги-депутати, ми здійснюємо контрольні функції відносно органу державної влади, яким є спеціалізована антикорупційна прокуратура. Тому я прошу вас набратися терпіння. Я сподіваюся, що наші виборці, 1,5 мільйона, і всі українці, які виплачують вам зарплату, можуть розраховувати на 10 хвилин вашого дорогоцінного часу, щоб ви відповіли на всі запитання.
Дякую. Ми вже з вами хвилин 20 спілкуємося. Назар Іванович, наберіться. Я маю терпіння. Назар Іванович. На всі питання готовий завжди відповісти. Назар Іванович. Хочу від вас, як бюро депутата, отримати звернення з викладеними фактами. З записами, викладеними 1, 2, 3, 4, 5, це є не звернення. Так, це я готувався серйозно до вашої зустрічі. Ви готуйте звернення, у вас помічники, напишіть звернення, де ви бачаєте порушення. Покладіть фактаж, який ви маєте, а ми як прокурор-детектива його перевіримо. Назар Іванович. Але робити шоу, Олеже Валерійовичу, трошки це є не рівень депутатів і, власне, лідера фракції, правда? Назар Іванович, позавчора лідер парламентської фракції Радикальної партії 4 години був на допиті в НАБУ. Обзивав прокурорів мутаками. Я думаю, що більшість українців точно так же вам скаже. Не більше. Запитайте українців, хто... Я бачу падіння вашого рейтингу за останні місяці. У мене рейтингу немає, мене не цікавить, Олеже Валерійовичу. Це чудово. Я закінчу думку свою, будь ласка. Позавчора я віддав 4 години свого життя і свого часу для того, щоб відповісти на питання по висмоктаній вами справи. Ви 20 хвилин не можете присвятити мені. Якщо ви не присвятите мені 20 хвилин, я вам присвячу все своє життя. Не треба мені ваше життя. Тому, будь ласка, слухайте далі мої питання. Бойко, вишки Бойка, півмільярда доларів. Справа, де знаходиться? До Генеральної прокуратури, це не наша прокуратура. До Генеральної прокуратури ми ще дійдемо. Будь ласка. Вишки Бойка. 50 мільярдів, 500 мільйонів доларів вкрадено на закупівлях вишки Бойка. Ви кажете, це не ваша справа, це не корупція? Ні? Це провадження розпочати дупліку діяльності антикорупційного бюро. Ви ж бачите, ви неодноразово говорили про те, що Генеральна прокуратура працює погано. Чому б вам за нашим зверненням не порушити кримінальне провадження чи по публікаціях в інтернеті, де тисячі публікацій про вишки Бойка, де тисячі публікацій про вкрадені півмільярда доларів? Це провадження розслідується в Генеральній прокуратурі України. Воно не розслідується. Генеральна прокуратура по цих провадженнях. Ні. Питання до вас. Ні. Тому що це корупція. Тому що Бойко політичний діяч. Тому що Бойко, займаючи особливо відповідальне становище міністра енергетики, віце-прем'єра, сприяв розкраданню бюджетних півмільярда доларів. І ви, людина, яка отримує 120 тисяч зарплат у місяць, він для вас мав би бути точно цікавий, якби я був на вашому місці. Чому ви не розслідуєте справу про розкрадання півмільярда доларів на вишках Бойка? Тому що я, на відміну від вас, не політик, я, на відміну від вас, прокурор, і в мене є поняття таємниця слідства. Наступне питання. Олег Валерійович, там розслідується першою привласнення майна, але без корупції. У вас є питання по суті, чого ви прийшли? Я вважаю, що ви казали, що у вас є питання по справі, яка відносно вас, хоча це неправда, вона не відносно, вона за фактом. Я готовий висловити ваші питання, є процесуальний керівник, які ваші питання і ваші твердження. Я б хотів почути спростування і факти, щоб ми могли в рамках слідства довести, що Олег Валерійович Ляшко, що воно отримав будинок на законних підставах. І вручити вам урочисті обстановці постанову про закриття провадження. Але для того, щоб ми це зробили і щоб ви вислухали вашу сторону захисту, ми хочемо почути по суті ваші доводи, що стосується вказаного провадження. Якщо ми їх почуємо, ми їх обов'язково врахуємо, перевіримо слідчим шляхом. От є процесуальний керівник, він готовий вас вислухати. І якщо тема вашого візиту сьогодні, власне, я так зрозумів, з шоу перед прокуратурою про те, що це саме тільки ця тема, тому я радий буду висловити ваші твердження, які стосуються вашого провадження. Все інше, всі інші справи я готовий прийняти. Ви знаєте, депутати мають право без першочергового і позачергового прийому. Я готовий прийняти всі звернення по кожному викладеному факту. І якщо там є ознаки злочину і немає зареєстрованого провадження вже, воно відповідно, що буде зареєстроване. І проаналізуємо всі доступні джерела для початку, ваше звернення, фактаж, який викладений у ваших зверненнях, і буде проведено слідство. І якщо є підстава вважати, що Гонтарів, у вас тут записано, Ворушилін, Бойко, інші, Вовк та інші вчинили злочин, то вони так само будуть ходити на допит, як ви були позавчора. І в цьому нічого поганого немає, тому що ми створені для того, щоб бороти з топ-корупцією. І чиновник рівня народного депутата, рівня голови Нацбанку, рівня керівника фонду гарантування вкладів, це є чиновник, який по закону є наш суб'єкт. І ми з радістю будемо викликати їх на допити. Якщо будуть зібрані ознаки злочину, буде видно, що є ознаки для підозри, буде ця підозра оголошена. Як би то комусь би не подобалося, і на які би телефони ви би не показували. Але ми створені для боротьби з топ-корупцією. Якщо є ознаки і є факти, які необхідно перевірити в рамках слідства, в тому числі по незаконному збагаченню, чи то Ляшка, чи то будь-яких інших політиків, ми будемо це робити, ми це робимо, і ми будемо викликати людей на допити, але
Ми робимо це не просто, як ви кажете, дискредитувати і тиснути. Ми робимо це для того, щоб з'ясувати всі обставини. І ми радо готові висловити, процесуальний керівник, ще двоє прокурорів, групи прокурорів, готові висловити всі ваші твердження, всі ваші доводи і не образи. Бо, напевно, що лохи ті, хто кажуть про те, що хтось лохи. А вислухати всіх, всі ваші доводи, якщо ви надасте докази, які підтверджують факт законності, то це провадження, бо і ми прокурори, бачимо, що законним шляхом вичерпано здобути всі інші докази, які просвідчимо протилежне, буде прийнято постанова про закриття провадження. Це називається кримінальний процес. І хай там що не будуть мені розказувати, але якщо це рішення є законним, воно може бути іміджево некрасиве для ваших опонентів, наприклад, яких у вас багато, для значної кількості українського населення, яке вас не підтримує. Але воно буде законним. І мені важливо, щоб рішення було законним. Хай воно буде медійно некрасивим. Тому я радо буду вислухаю вас разом з процесуальним керівником, вислухаю всі ваші доводи, які ви маєте, всі ваші факти, що я вас прошу, як особу інтересу, яку зачіпає це провадження, яке порушено не відносно вас, а зачіпає. Дайте прокурору чи детективу докази, які спростовують твердження, які стали підставою для відкриття провадження. І якщо ці доводи будуть визнані обґрунтованими, відповідно буде прийнято правильне і законне процесуальне рішення. Олеже Валерійовичу. Назаре Івановичу, дякую, я вас уважно вислухав, почув. Мені дуже приємно, що у спеціалізованого антикорупційного прокурора є час стежити за тим, скільки в мене політичних опонентів, є час стежити за тим, скільки українців мене підтримують чи не підтримують. Я думаю, що ви займаєтесь значно важливішими справами, аніж моїми високими рейтингами. Назаре Івановичу, мені дуже приємно, що ви в першу чергу ставите мою справу. Але я вважаю, що моя справа дуже дрібна порівняно з тими корупційними справами, результатів яких чекають українці. Тому я хотів би продовжити ті справи, які чекають українці. Ми до вас, а про свою я скажу в останню чергу. Мене цікаве в останню чергу. Мене цікаве, як ви бабки людські відпрацьовуєте. Мене цікаве, як ви розкриваєте корупцію і як ви реально боретесь з нею, а не виконуєте політичні замовлення. Особисті інтереси в мене завжди на задньому плані, на відміну від вас. Так от, повертаючись до топ-корупції, я неодноразово звертався і до вас, і до антикорупційних органів з вимогою порушити кримінальне провадження за фактом продажі посади міністра екології помічнику біглого олігарха Аніщенка Шевченку. Який також каже про... Ця посада була продана Юлії Тимошенко. Ми з цього приводу до вас зверталися. Я публічно з трибуни, з депутатськими запитами і так далі. Ви досі цього Шевченка, який за гроші купив посаду, якого спонсорував олігарх Аніщенко, який крав українські надра, якого ви тепер шукаєте. Чому ви досі за фактом продажі посади, до речі, перший випадок, коли продана посада міністра, чому ви досі не порушили кримінальне провадження? А ви впевнені? Я вас питаю, скажіть, якщо я помиляюсь. Ви досі не порушили. Ви впевнені, що немає провадження, де перевіряються всі доводи, викладені, в тому числі за фактами. Тому скажіть, ви нас не поінформували, тому ми не знаємо. Я вас не зобов'язаний інформувати. Ви зобов'язані, коли я буду вас звертатися. Якщо є звернення по конкретному факту, якщо це таке звернення, ми відповідь надаємо на всі. Назаре Івановичу, мені прикро, що ви погано знаєте чинне законодавство. Вибачте, я якраз його знаю. Назаре Івановичу, вік живе, вік учись. Тому я візьму собі сміливість стверджувати, що ви погано знаєте чинне законодавство. Тому що відповідно до вимог чинного законодавства звернення, депутатський запит народного депутата України є обов'язковим для того, щоб ви надали відповідь. Я неодноразово, публічно, з трибуни парламенту, в ефірах до вас із цього приводу звертався. На жаль, я не отримав від вас жодної відповіді. Тому якщо ви можете зараз повідомити мене і українців, яка доля цієї справи по продажу посади міністра екології, помічнику олігарха Аніщенка, розкажіть, будь ласка, про це. Це є таємниця слідства. Але справа є? Ми факти всі перевіряємо, які надані були по справі, по плівках Аніщенка. Один момент. Шановний пане Назар, читаємо кримінально-процесуальний кодекс. Є три підстави для порушення кримінального провадження. Факт злочину встановлений, заява і публікація в ЗМІ. Так от, була заява народного депутата Олега Ляшка. Відкрите кримінальне провадження чи ні? Все. Нас не цікавить фігуранти провадження, деталі розслідування. Відкрите чи ні?
Можливо, от бачите, я керівник, я мій заступник. Я знаю, що відкрити. Слухайте, може їх призначити антикорупційним прокурором? Але є таємниця слідства. Та до чого? Але при цьому слідство. Назар Іванович. Назар Іванович. Є провадження. Колеги. Є провадження за цими фактами, які ви висвітлюєте. Колеги, я прошу вас не вести себе як гусари у кабаку і не підвищувати голос на антикорупційного прокурора, бо він замість рожового щока стає блідим. Тому спокійно і тихо. Назар Івановичу. Міністр вищої посадовців є кримінальне провадження. Я питаю конкретно за міністра екології. Це все, в тому числі міністра екології. Це все, що я можу зараз сказати на цій стадії. Все інше після завершення слідства або оголошення підозри. Зрозуміло. Ну і нарешті, давайте перейдемо до основного питання. Президент України Петро Порошенко. Це як солодка рошенівська булочка для будь-якого антикорупціонера. У мене питання. Чи відкрили ви кримінальне провадження за фактом публікацій, тисячних публікацій в українській пресі, в міжнародній пресі про офшори президента Порошенка, про виведені кошти, про несплату президентом Порошенком податків, про приховування від українців мільярдних статків в офшорах? Міжнародна, закінчу питання, закінчу. Це важливе питання. Це важливіше, ніж 10 справ проти мене порушено. Міжнародна преса про це пише, українська преса про це пише, баби на базарі в Гайсині, в Борзні і скрізь на світі про це говорять. Скажіть, Олег Ляшко общається з Назаром Холодницьким. На ці звернення. Чи в кабінеті у антикорупційного прокурора? Фактом виведення президентом України в офшор, ви хочете йому позвонити спитати? Не треба, не треба, не спішіть. Потім подзвоните, коли ми підемо. Чи відкрили ви кримінальне провадження за фактами виведення президентом України коштів в офшори, за фактами несплати президентом України Петром Олексійовичем Порошенком податків, за фактом приховування статків? Дайте відповідь на питання. Я до вас звертався неодноразово. Міжнародна преса про це тисячі разів писала. Відкрили чи не відкрили? Ми відкриваємо провадження за фактами всіх можливих вчинених злочинів. Я запитав конкретно. По факту виведення в офшори, по факту повідомлення міжнародною пресою виявлених офшорних рахунків президента Порошенка. Ви відкрили всі провадження? Всі ознаки, всі інформації, яка дає місце ознаки злочину, відкривається провадження, так законом. Назар Іванович. Це все, що я вам зараз можу Назар сказати. Назар Іванович, чому ви, коли я почав вас питати про президента, ви червонієте і потієте? Ну що ви коментуєте? Не переживайте. Не переживайте. Що не переживайте? Президент України так само має бути підзвітний, як і Ляшко, як і ви. Правда. Дві хвилини тому ви з рожевим виразом обличчя говорили про те, що ви розслідуєте топ-корупцію. Як тільки я вас запитав про реальну топ-корупцію, ви з рожево стали блідині, ми їх удаєте. Тому не переживайте, Назар Іванович. Дайте відповідь на просте, дуже просте питання. Чи від... Есть небольшие трудности с сигналом. Вот видим, Олег Ляшко говорит с Назаром Холодницким у него в кабинете. Давайте вернемся и послушаем. Выявление офшоров президента Украины Петра Порошенко. Чи відкрили ви антикорупційне розслідування? Чи відпрацьовуєте ви свої 120 тисяч гривень у місяць зарплати? Відпрацьовую. Якщо ви мене не тронете, з ними все буде нормально. Відпрацьовує, але ви відкрили провадження? Ви провадження проти президента відкрили? Або за фактом публікації? За фактом злочинів, які є, є провадження відповідні відкриті. Все. По офшорах президента. Все інше таємниця. Я не питаю вас таємниці слідства. Я питаю, офшори президента є в фокусі вашої уваги? В нашій увазі є всі злочини, які вчиняються. Олег Олегович, ми працюємо виключно в законодавчій базі, які прийняли ви. Буде. Давайте відкриємо 2016 КПК і подивимося, які злочини підслідні НАБУ. Хай говори, чудово. Да. По-перше, будете антикорупційним прокурором, я вас буду писати. Він виконує свої функції також. Ви можете говорити два... Ну вот, да, прерывается сигнал.
Да, сейчас со ссылками, да, есть небольшие трудности. Олег Ляшко с Назаром Холодницким у него в кабинете. Ну вот видим, что продолжается их общение. Мы внимательно за ходом этого общения следим. Эмоционально Олег Ляшко высказывает, ну вот, какие-то свои претензии, свое видение работы антикоррупционной прокуратуры.